Ранок почав не з кави, а з Дніпропетровщини. Президент України Володимир Зеленський провів виїзну ставку у Дніпрі. Серед головних тем, як завжди, ситуація на фронті, наступ та оборона, дані розвідки та забезпечення боєприпасами. Про це повідомляють на офіційних сторінках президента в соцмережах. Говорили про роботу ППО та підсилення повітряного щита. Володимир Зеленський відвідав військових у лікарнях Дніпропетровщини, подякував медпрацівникам та привітав їх із професійним святом. З Днем медичних працівників вас вітаємо. Дякуємо за спасіння наших хлопців, дівчат. Абсолютно, за те, що ви віддаєте весь свій час, своє життя і своє здоров'я для повернення здоров'я для наших бійців. Вітав у Дніпрі президент із днем народження командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського та головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Указом президента України за визначені особисті заслуги в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцнення обороноздатності української держави, зразкове виконання військового обов'язку, нагороджено відзнакою "Мінна вогнепальна зброя" Залужного Валерія Федоровича, головнокомандувача Збройних сил України, генерала, президент України Володимир Зеленський. Руками вітаємо.